Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем ЗСУ. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, наші захисники звільнили від окупантів населені пункти Благодатне та Сторожове. Це біля кордону Запорізької та Донецької області. Є й інші гарні новини з Таврійського напрямку, але повідомляти про них можна лише після офіційної інформації від військових. Як повідомляє Генштаб ЗСУ, окупанти продовжують обстріли по населених пунктах на правому березі річки Дніпро. На Херсонщині ворог завдав авіаційних ударів в районах Новобереслава та Казацького, а також здійснив артилерійські обстріли міста Херсон. На нашому напрямку у Криворізькому та Нікопольському районах нашої області вночі та вдень обстрілів не було. Тепер щодо ситуації з водопостачанням. Через критичне падіння рівня води в Каховському водосховищі заміри рівня і стаціонарних постів вже неможливі. Станом на зараз відомо, що рівень вже становить менше, ніж 9 метрів при нормативі 16,8. Це набагато гірше, ніж прогнозували фахівці від початку. У багатьох громадах Нікопольського району, наприклад, в таких великих містах, як Марканець і Покровце, Оржаніківці раніше, водопостачання відсутнє з кінця минулого тижня. Кривий Ріг надає допомогу найбільш постраждалим громадам. Так, у вихідні до Бориславського району Херсонської області було доставлено ще 5 тонн необхідних речей, засоби гігієни, продукти харчування, вода, намети, матраси, постільна білизна, газові балони та багато іншого. Ми одна країна і будемо, якщо це буде необхідно, і надалі надавати допомогу. У Кривому Розі Кривбас-водоканал працює, якість води контролюється. Але до південного водосховища, від якого отримують водопостачання 70% мешканців міста, вода з Каховки з четверга не потрапляє. Водопостачання із південного водосховища здійснюється виключно на резервах, які ми накопичили заздалегідь. Всі ці дні, в тому числі вихідні, цілодобово ведеться робота з реалізації технічних рішень, що треба зробити, щоб і надалі місто було з водою, доведеться реалізувати 3 дуже великі проекти. Я не розкриватиму зі зрозумілих причин деталі, але для розуміння масштабів можу сказати, що тільки труб, не кажучи вже про насоси, трансформатори, кабеля необхідно прокласти 64 кілометри. 64 кілометри труби. Прокласти. І труби немає. Тобто її ще треба купити. Ніхто і ніколи в такі короткі терміни таких проєктів не здійснював. А я нагадаю, резерви були накопичені на 1,5 місяці з урахуванням суворої економії. Більше було неможливо, не дозволяла гребля. Тому саме населення, як головний споживач води, може допомогти дати фахівцям необхідний час для роботи. Відносимося відповідально до споживання. Не забуваємо про необхідність максимальної економії. І ще, прошу максимально спокійно реагувати на тимчасове зниження тиску води у деяких мікрорайонах, обмеження в нічний час та інше. Це робиться свідомо, щоб менше витрачати воду. Десь тиску не вистачає до верхніх поверхів, будемо робити колонки у дворах. Я повторюю, фахівці міськводоканалу та інших служб працюють цілодобово, щоб у цих найскладніших умовах, хай і з деякими обмеженнями, але місто залишалося з водою. Що стосується загальної інформації по місту, то у Кривому Розі вся критично важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні та медичні установи працюють стабільно. Кривий Ріг продовжує працювати на перемогу. У Кривому Розі для випускників цими днями проходив національний мультимедійний тест. Другий рік поспіль через повномасштабне вторгнення РФ в Україну наші абітурієнти замість ЗНО складають НМТ. Для нас було дуже важливо, щоб наша молодь змогла написати тест в організованій, спокійній атмосфері з дотриманням усіх безпекових вимог. Тому ми підготували тимчасові екзаменаційні центри, де є комп'ютерне обладнання, швидкісний інтернет, обов'язково обладнання укриттів. І декілька разів всі укриття ходили, бо була повітряна тривога. Основна сесія тесту триватиме до 23 червня. Бажаю нашим випускникам, вступникам вдалої здачі тестів та вступу. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті України з боротьби самбо вихованець Криворізького ДЮСШ номер 6 Данила Цільник виборов 3-е місце. Вітаю нашого спортсмена та бажаю нових успіхів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!